Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково, переможемо разом. Вибухи пролунали поруч з окупованим Чонгаром на в'їзді в Крим. Інформацію оприлюднило у низці місцевих пабліків. Перші повідомлення про вибухи на Чонгарі з'явились у мережі біля 21:39. Цілу колону техніки на мосту, як повідомляється, накрило декілька ракет. За словами очевидців, також почав детонувати боєкомплект. У мережі також опублікували відео з місця події. На відео видно кілька яскравих точок різного розміру, пожежа, яка запалала десь на окупованій території. Крім того, у певний момент стає помітно, як в усі боки розлітаються спалахи, підозрюють, що таке може виглядати детонуючий боєкомплект. Автор відео зазначив, що показує ситуацію на Чонгарському кордоні. Він обґрунтовано припускає, що підірвалася колона російської військової техніки. У голосі звучить страх, що ЗСУ вже мають далекобійну зброю, яка дістає до Криму. Жителі місцевості поруч з Чонгаром у місцевому пабліку підтвердили вибухи. Люди зазначили, що звук вибуху був дійсно сильним. В той же час рух АТЕШ повідомив про те, що його агенти проникли на територію вогневих точок окупантів і виклав відповідні фото. І саме АТЕШ наводив ракети по колонах в Чонгарі. Партизанський рух українців та кримських татар теж зафіксував будівництво лінії оборони росіян у тимчасово окупованому Криму. Про це повідомили представники руху на своєму телеграм-каналі в п'ятницю 12 травня. Агенти руху фіксували зведення ліній оборони на рівних ділянках в Джанкої, Красноперекопського та Міжводному. Нещодавно представники українського підпілля проникли в село Молочне поблизу Євпаторії. Там партизани зафіксували, як російські загарбники організовували оборону, де розташували вогневі точки, а також визначили прогалини в їхній обороні. Рашисти готуються до нової Нормандії, але отримають новий Херсон. Крим готуватиметься до українського курортного сезону, підкреслили партизани. Нагадаємо, росіяни будують лінію оборони у Красноперекопську, Джанкої, Міжводному та на багатьох інших ділянках. Нещодавно ми проникли до села Молочне біля Євпаторії. Ми оцінили рівень готовності окупантів до відбиття можливого десанту з моря. Ми відзначили, як організована оборона, де розташовані вогневі точки, де пролом в їхній обороні. Рашисти готуються до нової Нормандії, але матимуть новий Херсон. Крим готуватиметься до українського курортного сезону, пише АТЕШ. До зустрічі, друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь. Обов'язково переможемо разом!